день. Мене звуть Лариса Ткаченко, компанія «Науково-виробниче підприємство «Форполімер». Ми виготовляємо поліуретан і займаємося поліуретановими футеровками самопливного обладнання, а також транспортного обладнання, яке використовується на елеваторах. На виставку ми привезли новинки, ми привезли вже традиційні вироби і привезли те, що вже нове, нами розроблено і було використано в цьому сезоні. Ми запропонували нашим замовникам нове обладнання – це відцентрове лиття поліуретану. На сьогодні ми пропонуємо відцентрове лиття для футерування самопливних труб в металі, а також відцентрове лиття труб поліуретанових. Я вам хочу запропонувати і показати отаке обладнання, будь ласка, подивіться. Це труба металева, футерована методом заливки гарячого поліуретану. Таке обладнання надійне, воно слугує набагато довше і монтується воно набагато краще, без помилок. Також я хочу запропонувати нашим замовникам нове обладнання – це поліуретанові труби, які теж вироблені методом відцентрового лиття поліуретану. Та труба. Футерується самопливне обладнання от в даному випадку двома методами – або поліуретановими вставками, або ж гарячим литтям. І той метод використовується на елеваторах в залежності від того, який результат і що хочуть отримати наші замовники. За допомогою поліуретанових вставок монтування воно більш вибагливе. Воно потребує уваги монтажника до того, як він його монтує, як ставить цю поліуретанову вставку. А от, наприклад, обладнання футероване методом гарячої ад'єзії або заливки, такий метод унеможливлює всі помилки, які можуть бути допущені на монтажі. На сьогоднішній день нове будівництво елеваторів ведеться уже з використанням поліуретанового футерування. Без футерування елеватори не будуються, і це визнання нас, як фахівців, визнання нашої поліуретанової футеровки. Ми запрошуємо наших замовників, наших колег, звертайтесь, будь ласка, ми проконсультуємо, ми розкажемо більш докладно про поліуретан і про футеровку. І, звичайно, ми будемо працювати з вами на наступний рік. Приходьте, будь ласка, будемо дуже раді.